Це другий виїзд запорожця сюдихода на тестування у польових умовах. До місця призначення його доставили на тягачі. Для міських доріг він тепер не пристосований. Створили цей жовтий всюдихід автомеханіки Антон Казарінов та Андрій Куценко, схрестивши кілька різних автівок. Катаємося по бездорожжю. Раніше катались по бездорожжю, був УАЗик у нас. Вот. І після того, як експлуатували його там довге час, вже він спортив свій внешній вид. Вот. Тому треба було щось з ним робити, або красити, або там міняти кабіну. Вот. Ну і вирішили вже зробити щось новеньке. Запорожця знайшли через соцмережі. Корпус жовтого кольору – єдине, що лишилось у нової моделі від Горбатого. Все інше, кажуть, знайшли у власній майстерні. Пружини ставилися від УАЗа Патріота передні, задні від УАЗ 2109. Клюшки ставились теж з Патріота, ну а так, в принципі, амортизатори від Газелі стоять. Ну, красиво, необычно. Когда-то в детстве такой запорожец был, учился ездить на таком. Ну, красивий цвіт. Чому ні? Від початку переробки гаражні інженери не мали чіткого плану. Горбень на великих колесах вийшов випадково. Десь переварили, десь додали, а десь прибрали. Він поки стояв, примількався вже і як-то, ну, запорожець на великих колесах, як би. Було таке відчуття, ну, в итоге виїхали в город, вірні, не в город, а з кооператива витащити парня. І люди побачили все в інтернет. Жовтий всюдихід тепер справжній монстр бездоріжжя і здатен подолати будь-які рельєфи. Попри потужний вигляд, кермувати цим монстром не складно, запевняють його розробники. Якщо преодолівати якісь препятствия, тут встановлені пару рычагов, які підключають передній привод і понижаюча передача, пульт лебедки. Все, это органи управління, які в штатній машині не стоять, якими треба знати, як пользуватися. Тим, як поводиться всюдихід на засніжених полях, автомеханіки задоволені. Поки все хорошо, головне, що нічого не сломалось. Згодом жовтому гібриду планують покращити підсвітку та поміняти колеса на ще більші і випробувати його ходові характеристики уже у багнюці. Оксана Нечепаренко, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.